Сьогодні проговоримо про те, взагалі, що таке електронні продукти і сервіси Дії, яким чином вони взагалі стосуються обчислювального права, чи є там обчислювальне право, елементи його. Хоча Петро вже трошки заспойлерить, я не знаю, йде у нас стрім і запис, да? Тому не можна багато казати, а то я вже розповів багато. Отже, стрім уже немає, є запис, а потім нарізати, так? Або можемо хтось в плані того, щоб чоловік сказав, просто остановіть, він розкаже, там нам інтересно. А потім додатковий матеріал просто можна продавати. Все ж на режисерська версія. Отже, що таке Дія, дуже коротко. Дія – це екосистема, яка складається з мобільного застосунку, порталу публічних послуг Дія.gov.ua, проєкту Дія Сіті як окремої економічної зони для IT-підприємців. Це центри Дії, зараз вони вам відомі як ЦНАПи, вони поступово переформатуються в центри Дії. Це освітній напрямок Дія «Цифрова освіта» з серіалами освітніми, більше 65 серіалів вже випущено, на майбутнє буде ще більше. Це Дія Бізнес, як онлайн, так і офлайн його складова. Це Дія Бізнес, це напрямок, який закликаний, закликає до того, щоб максимально популяризувати, підштовхнути і допомогти потенційним і майбутнім і теперішнім підприємцям, надаючи безкоштовні консультації, послуги, допомогу. В онлайн-форматі можна це на порталі business.dia.gov.ua зробити, в офлайн-форматі є Дія бізнес-центри, вони відкриваються в різних містах, вже 4 чи навіть 5 відкрито, і ще будуть відкриватися до кінця цього року і наступного року. Наша in-house команда розробки, яка, якщо у вас є Дія на мобільному застосунку, це зроблено нашими хлопцями і вже дівчатами, бо вчора у нас з'явилися наші дівчата. У нас з гендерним балансом все окей, навіть у розробників. Тобто це не аутсорс продукт, це державний такий продукт, яким можна пишатись, а можна дуже пишатись. Це портал тих даних, це документи послуг, ми зараз більш детально я про це поговорю. Декілька цифр по статистиці. Спочатку про портал. 70 послуг на порталі Dia.gov.ua вже доступні, тобто ви можете не відвідувати особисто органи місцевого самоврядування, центри надання адміністративних послуг, ви можете це вже отримати на порталі. Перелік послуг дуже великий, тут тільки там найбільш відомі або популярні, там те саме є малятко, коли за однією заявою ви отримуєте одразу 9 послуг, де раніше потрібно було ходити пішки, писати заяви, реєструвати ім'я і прізвище дитини, ставати на якусь там допомогу. Все це можна зробити на планшетику, пологому будинку, мамі або тату, якщо тато має свій кеп, наприклад, да, про кеп трошки пізніше поговоримо. Це податкові послуги, про які знову ж таки вже говорили. Це можливість сплатити податки, якщо ви там на третій групі ФОП в застосунку, нікуди не бігаючи, ви можете подати декларацію податкову сам так само застосунку, підписавши її через дієпідпис, через вас face recognition технологію. Це зміна місця реєстрації, дитини. Послуга вже працює в деяких містах проті, в деяких містах беті. Це залежить не тільки від дії цифри, це залежить від готовності місць і їхніх реєстрів територіальних громад. А що таке реєстр територіальної громади, я думаю, багато з вас знає. І, на жаль, не багато знає, в якому вони стані. Да. Якщо це табличка, це норм. Да, якщо це табличка, це норм. Якщо це записано на папірусі гусіним пером, то це загальна історія. І тому інколи прилітають звинувачення, що щось там, що там у вас прописки, обіцяли і не запустили. Але питання не в нас, бо в нас все окей. В ДМС іноді теж все окей, а ось у територіальної громади дуже не окей, і тому потрібно копати там також. Але знову ж таки, це наша спільна робота, і ми її робимо разом. Будівельні послуги – дуже великий шмат роботи, зараз там 11 послуг, планується до 19 розширити. Вже, до речі, запустили там бета-тестування по сертифікатам СС1 і СС2. Якщо у вас є в вашому напрямку будівельні послуги бізнесу, долучайтеся до цього бета-тестування, будемо разом робити класно. По застосунку, 6 мільйонів унікальних користувачів – це ті люди, які вже користуються застосунком і зареєструвались принаймні з 5 жовтня минулого року, коли у нас був реліз на саміті Дія 2.0. Щодня у нас більше ніж 550 тисяч користувачів в цьому застосунку. Це ті люди, які використовують його для використання своїх документів або послуг, які доступні.
це 12 послуг, ви їх бачите також, тобто там не тільки послуги по ФОПу, це послуги по сплаті штрафів за порушення правил дорожнього руху, це сплата з виконавчих проваджень, там через деякий час, я пам'ятаю, що у нас стрім, через деякий час буде презентовано ще багато послуг на наступному саміті, які вже будуть доступні до стосунку, дуже, дуже класні. 11 документів, які також доступні тим, хто має на це право. Наприклад, не у всіх будуть відображатися 12 документів, тому що якщо ви не студент, ну, звичайно, у вас не буде студентського квитка в дії. Якщо у вас немає транспортного засобу, звичайно, у вас його не буде там технічного паспорту. Але на сьогодні так 11 документів доступні, користуйтеся ними, використовуйте у всіх ситуаціях, коли... Чи плануєте додавання ще? Обов'язково планується і, знову ж таки, там на черзі там пенсійне посвідчення, там найближчим часом буде додано, і ще деякі документи, з якими ми зараз працюємо. А питання? З різними ЦОВами, тому що ці документи формуються не безпосередньо там Мінцифрою. Реєстр прокурорський, реєстр адвокатський. Питання в чому? Видавання сюди прокурорського прокурорського посвідчення. Це залежить від масовості цього кейсу, тому що, ну, знаєте, є перше, один з цікавих прикладів, який нам прилітає там з пропозиціями, це а коли буде дозвіл на носіння зброї, ну, наприклад, да? А чому він там має бути? Ну, зворотні питання. Ну, бо мисливці хочуть, щоб він там був. А пенсіонери хочуть, щоб було пенсійне посвідчення. Тобто тут залежить від того, наскільки масовий цей кейс. Звичайно, якщо це паспорт, він має бути. Якщо це НКПП, воно має бути, бо це всі громадяни України. Мисливці, прокурори, адвокати, депутати Верховної Ради. Це ж не масовий кейс. Це окрема кількість громадян. Реєстр адвокатів, він не є державним. Це питання, чи додалося питання, яке не державний реєстр, додавання до... Не звертались до нас адвокати або асоціація адвокатів з цією пропозицією, тому, будь ласка, ми відкриті, давайте розглядати. Це більше адвокати, ніж сама асоціація. Так. Йдемо далі. Чотири ключові наші цілі, тобто, щоб ви розуміли, до чого ми з вами рухаємось, тобто, що має бути реалізовано до 2024 року. Перше, це 100% публічних послуг онлайн. Мета, що якщо послуги немає онлайн, її не має існувати в офлайн. Тобто, щоб жодної послуги не було, за якою вам скажуть, ну, це брати і йти пішки до якогось найближчого ЦНАПу, ОМС і так далі. Друга ціль, 95% інфраструктури мають якісний інтернет, мається на увазі не тільки об'єкти соціальної інфраструктури або критичної інфраструктури, мається на увазі саме транспортної інфраструктури, тобто головні шляхи, дороги, а також покриття міст, містечок, сіл і так далі. Третя ціль – це 6 мільйонів таких впевнених в собі з точки зору цифрової грамотності громадян. А на жаль, це одна з ключових проблем на сьогодні. Тобто недостатньо створити продукт, недостатньо навіть навчити їм користуватись. А справа в тому, що дуже багато, на жаль, ми робили дослідження, громадян в принципі не володіють даже базовою цифровою грамотністю. І ця мета в нас дуже велика і потужна. Ми думаємо, що встигнемо до 24 року її реалізувати. І остання переліку, але не остання, за важливістю, це частка ВВП, IT у ВВП країни не менше 10%. От саме туди ми рухаємося. Що таке взагалі, в яку епоху ми зараз з вами вступили, якщо можна казати, з 23-го, навіть з 24 серпня цього року, це розпочато перший етап входження країни до режиму paperless. Тобто режим, в якому мінімізувати взаємодію громадян і держави з точки зору обміну інформації за запитом держави і повністю викорінити паперову взаємодію громадян з державою. Що таке повністю викорінити паперову? Це чотири ключові напрямки paperless. Якщо про цифрові документи ми вже поговорили, ви ними вже користуєтесь там півтора роки, бо презентація була 6 лютого минулого року, першої версії дії. А також про базові електронні послуги для громадян ви також знаєте, вже користуєтесь. У нас більше ніж 5 мільйонів користувачів на порталі Дія, 6 мільйонів цифрових документів, тобто приблизно там 11 мільйонів громадян або 11 мільйонів разів громадян вже скористалися цими двома напрямками. Тобто ці два напрямки, вони тільки започатковуються, робота тільки-тільки розпочинається. Не так, робота вже ведеться, дуже скоро будуть результати.
Цифрове законодавство – це і законодавство, яке стосуватиметься відкритих електронних реєстрів. Це і законодавство про віртуальні активи. Це і законодавство щодо хмарного середовища і регулювання збереження інформації. Це і законодавство про захист персональних даних. Тобто оцей напрямок він зараз дуже потужно розвивається, в тому числі і в Комітеті цифрової трансформації, і Міністерство також дуже активно долучається. І безпосередньо електронний документообіг, тобто це ті інструменти, в яких саме ви можете використовувати послуги і цифрові документи. Тут мова йде не тільки, або не стільки про державні якісь продукти і інструменти, скільки про взагалі можливість використання перших двох напрямків. Ну, наприклад, є такий сервіс, як Вчасно, да? Він дуже ефективно використовує цифрові документи, а також такі сценарії, як це дієпідпис. То ви можете одночасно підписати будь-який документ через Face Recognition. Так, у мене таке питання виникло по Вчасно і по Дії. Я директором громадської організації. Вітаю. Дуже дякую. Це все, що я хотів сказати. Дивись, там можна підписувати як ФОП, як фізична особа. Вчасно можна підписувати так, як і від юридичної особи, так? Через Дію не можна підписувати як юридичну особу. Бо якраз я пам'ятаю, що Петр писав окрему статтю про те, що для юристів вони можуть підписувати. Так, так. Ми з Петром, до речі, дуже, ну не тільки з Петром, у нас багато тут є серед слухачів людей, які дуже класні такі бета-тестери наші. Я не скажу, що це хейтери, що це така конструктивна критика, і ми їх дуже поважаємо, бо є в нас окрема категорія людей, які такі haters gonna hate, просто тому що треба хейтити. Ось, і ми з Петром, до речі, вже проговорювали одразу там, на другий день, якщо я не помиляюсь, да, після виходу дієпідпису, коли це буде доступно для юридичних осіб. Ну, давайте так, трошки маленький спойлер. Це буде доступно для юридичних осіб, але не дуже скоро, тому що проблема, знову ж таки, не в інтеграції Дії або там Мінцифри, а проблема в тому, що потрібен реєстр або якесь середовище, де потрібно порівнювати або відслідковувати статус кожної посадової особи і документ, яким підтверджується цей статус, і хтось має внести відповідальність за достовірність даних, щоб не було можливості шахрайства, фроду і так далі. Тому відповідь на перше питання, чи буде доступно? Да. Коли? Не скажу. Питання. Є одразу ще один вопрос про дієпідпис. Проблема в тому, що з телефона невозможно зараз вложити кваліфікований учасник. Його можна зробити тільки з флешки, з комп'ютера. А на телефоні доступен або варіант з файлом, старий електронний офіс. Ну, вони ж не мають настільки повноцінної сили. И в Дії, подпись дієпідпис теж не являється кваліфікованим. Підпис в смартфоні являється повноцінним кваліфікованим електронним підписом. Це не УЕП, це саме КЕП. Тому його юридична складова така сама, як і токенізований твій підпис на флешці, або я не знаю, ти там зберігаєш свій кепчик. Ти можеш підписувати його як фізлицо, як ФОП? Або як ФОП. А, як юридицю ще не знаю. Це як представитель юридиця? Ні, ні. Питання ще стосовно дієпідписа. У нас є ситуація, коли документ підписано вчасно, документи підписано в метки і документи підписано в дієпідпис, вони не інтероперабельні. Так, інтероперабельні. Питання, чи планується щось зробити з цим, тому що запах достав, м'яко говоря. Ну, дивіться, насправді основна мета команди впровадження це те, щоб всі інструменти і сервіси, які розробляє Мінцифра там в проєкті Дія, вони були загально вживані. Тобто, якщо є можливість підписати через дієпідпису вчасно, має бути можливість підписати і в інших системах. Наприклад, це ж не тільки вчасно, це як приклад. У нас є там інтеграція з документ онлайн. У нас відбувається інтеграція ще з чотирма системами електронного документообігу. Просто не буду називати, поки ми не вийшли в прод, вони не вийшли в прод, які будуть там найближчий місяць. Вже доступна. Є партнери, які інтегрували дієпідпис, наприклад, той самий електронний кабінет платника податків. Ви податково можете зайти і підписати через дієпідпис. Ви можете навіть зайти безпосередньо авторизуватись на сайті податкової через дієпідпис. Вам не потрібно. Тобто не тільки підписати документ, ви можете авторизовуватись через цю систему. А електронний суд і дієпідпис?
Електронний суд в теперішньому вигляді ви зараз запрошуєте? Можна я не буду коментувати. Електронний суд в теперішньому вигляді. Чи є щось з ним лікувати або щось? Ну дивіться, насправді я повністю підтримую вас, що Мінцифра має бути залучена як активний учасник будь-яких процесів цифровізації в державі, в тому числі і в сфері юстиції. Але головний стейкхолдер тут більше Мін'юст, ВРП, питання в тому, що відповідно до вимог щодо Міністерства цифровізації, вони є головним міністерством, яке це відповідає. Тому питання. І саме для того в Міністерстві цифрової трансформації, в Міністерстві юстиції є такий посадова особа, як це CDTO, це заступник міністра юстиції з цифрової трансформації, який безпосередньо виділяє або сформує ключові задачі і плани по роботі Мін'юсту. Це не Мін'юст, це державна судова. Але це відноситься більше до сфери правової. Тому давайте так. Щодо поточної ситуації, я не підтримую те, що електронний суд в теперішньому вигляді, і чи буде потреба в нього інтегруватись, я не впевнений. Тобто, скоріш за все, тут буде більш комплексний підхід з точки зору або переробки сервісу в цілому, або дуже конструктивного внесення до нього змін. Тому що є вже такі діалог іде, напрацювання. Діалог іде, але має бути погоджено зі всіма стейкхолдерами. Тому поки що немає спільних погоджень, я не можу коментувати, до якого рішення ми прийшли. Я можу доповнити єдине, що зараз такі стейкхолдери являються ДСА, і є активна група, яка працює чи принаймні там почала там збиратися, обговорювати там подальший розвиток суду, і там ми спілкувалися з Оксаною Литвинову, і ось вона, і можливо, частина її команди якраз з Мінцифри залучена до цього процесу, але вони там виступають як такими негласними радниками, а не особою, яка вирішує, в якому вигляді буде електронний суд і як його змінювати, переписувати чи так далі. А питання щодо електронного документообігу. У мене є практичний кейс. Я три дні тому була в екстракції. Питання в тому, що люди прийшли з питанням, що вони повинні використовувати дію без жодних бумажок. Але смисл в тому, що у самого РАКСі немає чим його використовувати. Це по-перше. А по-друге, то, що їх особиста інструкція РАКСу не дозволяє використовувати дію. Інструкції вже перероблені. Я думаю, що найближчим часом їм всі надішлють. Не тільки це стосується не тільки РАКСу. У нас приходять скарги на ДМС. У нас приходять скарги на консульські установи за кордоном, коли людям там намагаються відмовляти, тому що консули вони або там консульські робітники консульств, вони не знають, в них немає інструкції, як з цим співпрацювати. Це все найближчим часом буде змінено, тому що я тут казав, тому що у нас з вами, як то кажуть. Перша хвиля paperless, да? Тобто, звичайно, всі б хотіли там 23-го заснути, а 24-го проснутись, опа, вся країна paperless це приймає. Так неможливо, особливо в публічному секторі. Ми намагаємося якимось чином це прискорити. Саме команда впровадження вона розробляє інструкції, проводить вебінари, навчання. Ми, наприклад, протягом 2 місяців навчали податкову. Ми проводили кожного дня, от у нас щодня. О 10-й ранку були вебінари з працівниками податкової служби. Зміна потрібна ще в інструкцію до нотаріату, тому що там також не зазначена дія. У них окрема з нотаріатом там окрема історія, бо в них навіть вони ж не є ФОПами, ці нотаріуси, і вони там до реєстру ЄДР в принципі не входять. І там потрібна інтеграція на іншому рівні. Також цей проєкт розробляється. Думаю, до кінця цього року буде взагалі окрема історія з кабінетом нотаріуса, електронним нотаріатом і так далі. Ну це, я думаю, всім відомо, що ми перша країна, яка це все узаконила. Партнери, з якими це вже співпрацює, є QR-код, не буду зупинятись, у нас там більше 85 партнерів, про 6 мільйонів сказав. Тому якщо у вас є компанія і вам потрібно для того, щоб якимось чином взаємодіяти з документами в дії, долучайтесь, тому що ви або в одну секунду у вас з'являється 6 потенційних мільйонів клієнтів, або якщо ви відмовляєте обслуговування події, ви втрачаєте 6 мільйонів в цілому або 500 тисяч щодня. Документи, які вже доступні, тут 9, але їх 11, тому що ще є, окрім внутрішнього ковідного паспорту, є ще міжнародний, а також свідоцтво про реєстрацію плюс страховка.
приблизний зріз по аудиторії і по пристроям, якщо цікаво, можна подивитись. Android трошки більше, по віковим категоріям, ну, приблизно на кожну вікову категорію по третини діаграми входить. Так, по персональним даним вже всім нав'язло, що Дія нічого не зливає, бо нема що зливати, всі дані беруться з реєстрів, тому не будемо тут зупинятися. Де це діє, де це вже використовується, від аеропортів до банків, від страхових компаній до ЦНАПів, мобільних операторів, чат-ботів, Wayfair Pay, сільпо, фора, рітейл, ну тобто у нас більше 36 публічних сфер і приватних, де ми вже інтегрувалися. Інтегрувалися по трьом ключовим сценаріям, про які вже ми говорили, тобто сценарій валідації шерингу дієпідпису. Валідація – це коли потрібно підтвердити дійсність документу, шеринг – це коли потрібно надати копію документу або залишити, тому що це обумовлено бізнес-процесами або приватного сектору, там банку, наприклад, або страхової компанії, або публічного, для того, щоб отримати послугу в тому ж самому ЦНАПі, вам потрібно надати копію вашого паспорта або свідоцтва про народження дитини, або довідки ВПО чи РНКПП. Це вже доступно, вже налаштовано. І дієпідпис, про який ми вже говорили, і ще трошки поговоримо. Яким чином під час інтеграції відбувається взаємообмін документами? У двох форматах, це ближче вже до нашої сьогоднішньої теми, копія документу у форматі PDF. Це тому, що іноді операційністам, реєстраторам, просто людям, які працюють на боці публічного приватного сектору, потрібно візуально ознайомитися з документом. Цей документ прилітає в інформаційну систему компанії-партнера, підписаний КЕПом ДП «Дія», а дуже скоро, не скажу коли, ще буде другий КЕП накладатися, це КЕП безпосередньої особи. Тобто буде підписано двома КЕПами, тобто юридична захищеність буде максимальна. А також прилітає, якщо потрібно партнеру, прилітає JSON-чик у форматі метаданих. Отже, тут одразу нівелюються усі ці помилки, опечатки, як то кажуть, коли людина заповнює прізвище і апостроф, я і так далі. От в такому форматі можна розпарсувати і складати собі в інформаційну систему. Так працює, не знаю, там, Нова Пошта, так працюють у нас 29 банків інтегровані, і до кінця цього року ще буде близько 20 банків. Так працюють будь-які компанії, яким потрібно отримувати метадані. Більше скажу, якщо зараз відправляється PDF і JSON, то через 2-3 тижні ми запускаємо сценарій, де буде, якщо потреба є тільки у метаданих, ніяка PDF перекладатись не буде, одразу тільки JSON-чик буде відправлятись і буде це підійматись. Невеличкий спойлер, мабуть, наступного тижня буде вже офіційна інформація. От мета-шеринг ми його називаємо. Перша установа, в якій буде працювати мета-шеринг, ну, він вже працює на тесті і на проді запускається наступного тижня, це сервісний центр МВС. Тобто PDF-ки їм не потрібні, бо вони мають цю всю інформацію в своїх реєстрах. А для того, щоб просто перевірити дійсність документів і одразу в інформаційну систему цю інформацію занести, метадані будуть прилітати і вас будуть обслуговувати в сервісних центрах події без проблем. Якщо ні, пишіть в команді провадження. DQR. Це такий сценарій, як він працює. Коли ви приходите, наприклад, на прикладі готелю, якщо ви приходите і вам потрібно надати документ для того, щоб поселитися, а у вас він в дії, ви скануєте QR-код, який стоїть на стійці реєстрації, або демонструється там на екрані, якщо це дуже багато, і в нього є плазма. Натискаєте кнопку «Поділитись», звичайно, там ознайомитись з тим, що це персональні дані, і натискаєте кнопку «Поділитись», документ прилітає на електронну пошту відповідного партнера. Тобто для того, щоб інтегрувати цей сценарій, компанії потрібно максимально 20 хвилин. Не потрібно розробляти інтеграцію по API на своєму бекенді, не потрібно залучати ресурси програмістів, купувати якісь QR-код-сканери, штрих-код-сканери. Просто створюється через портал Дія в кабінеті компанії відповідний офер, бранч, офер і відправляється на електронну пошту документ. Дія-підпис, як ми вже трошки раніше підняли питання, використовується як для підпису документів, так і для авторизації. Тобто у нас майбутні плани наступні – це авторизація на ключових ресурсах, де частіше все використовують всякі там боти, шахраї і так далі. Приблизно там OLX, я там не знаю, RIA і так далі. Тобто якщо буде відбуватися авторизація через дієпідпис, це буде майже 100% гарантія того, що там є жива людина зі всіма даними. Чи планується інтеграція з системою петицій КМДА, Кабінету міністрів, ну і так далі? У нас взагалі є, якщо ви там останню версію дії встановлено, то ви можете бачити, там є петиція розділ в розділі послуги. Там такого ОТГ.
Да, там тільки ОТГ, бо це петиції, це більш регіональна цифровізація, це не загальна. Вопрос по Верховній Раді і Кабінет міністрів, там є електронна система, правки сообщення в Кабінет міністрів. Не було такого запиту, ми поки що розпочинаємо з петиції на локальних на місцях. Ідея цікава, можна проговорити, але стейкхолдери не зверталися з цим. У нас там беклог близько там 2000 задач. Да. Ще таке питання, діє підпис, якесь використання сучасно через мобільний. Є трошки проблемка, що для того, щоб написати щось сучасно, треба мати два електронні девайси, на якому на одному буде QR-код, а телефон з камерою буде ще буде QR-код. Чи планується якось трошки покращити це можливо? Це, мабуть, треба звернутися до вчасно. Це ж, як то кажуть, customer voice користувача сервісу вчасно. Тобто Дія надає можливість використовувати цей інструмент. Якщо вам там UI, UX не дуже влаштовує або не зручний, давайте проговоримо з проєктами сучасно. Напишіть мені, ми це піднімемо, це питання. Це працює, створення дієпідпису, заходите в останнє віконце, створити дієпідпис, кнопочку натискаєте, проходите face recognition, створюєте там 5 цифр пін-код, і у вас сертифікат дієпідпису створений. До речі, дивіться, тут справа в тому, що, наприклад, я тільки що хотів до цього дійти. Якщо ви, наприклад, зараз створюєте свій ковідний сертифікат, не створюєте, підтягуєте через Дію, то там термін дії сертифікату півроку, тому що це встановлено там вимогами МОЗ і так далі. До речі, знову ж таки, спойлер, скоро буде там рік срок дії сертифікату ковідного. Але от там термін дії також зазначений на сертифікаті дії підписи в АЦСК. І він складає, звичайно, рік. Це викликано більше ситуацію з безпековими питаннями, ніж там якимось там технічними. Тобто можна і довше зробити. І, мабуть, це передостанній вже слайд. Яким чином взагалі налаштовується інтеграція, і що потрібно, якщо, наприклад, вам відмовляють у використанні цифрових паспортів дії, не знаю, там в валідації, шерингу, використанні дії підпису. Насправді команда провадження, тут вона знаходиться. Можна написати, це не чат-бот, це живі люди, менеджери, які 24/7. Давайте так. Вночі не пишіть, будь ласка. Але так, якщо є бажанечко, будь ласка, відскануйте. Якщо є у вас знайомі компанії, публічний сектор, які чомусь не приймають, не знають. Бо проблема іноді не тільки тому, що там саботажники сидять на тому боці. Ні, насправді не так все погано. У нас дуже просунуті публічний сектор, і ОМС, і ЦНАПи. Іноді просто не вистачає знань, умінь, політичної волі іноді на місцях не вистачає, або у керівництва тієї чи іншої компанії. Можна написати нам, запитати, і це ключові 4 шляхи, які потрібно, етапи, які потрібно пройти у кожній компанії. Юридичний етап для інтеграції. Оферта на порталі Dia.gov.ua підписується кепом керівника. 2 хвилини це займає. Технічне налаштування. В залежності від сценарію, про який я сказав, чи то валідація, чи то шерінг, чи то дієпідпис, тут термін може бути різний. Іноді 20 хвилин, як при Dia.qa, іноді це може бути там 3-4-5 днів робочих, або навіть тижні, якщо це дуже потужний мережевий якийсь партнер, де дуже багато бізнес-процесів, дуже багато послуг, якщо це банки, іноді це займає там місяці. Знову ж таки, у нас прикріплюється IT-експерт від команди провадження, юрист від команди провадження, медіа-експерт від команди провадження. Все це заганяється в єдиний чат, проводиться онбордінг. Вже через півгодини ви можете спокійно спілкуватися по будь-яких питаннях. Медіа-співпраця, звичайно, кожен після інтеграції, кожна компанія хоче, щоб про неї написали. Вона виходить на своїх якихось там медіа-майданчиках. Ми обов'язково на своїх майданчиках розповідаємо в Фейсбуці, в Телеграмі, у влогах і так далі. І найголовніше, після того, як інтеграція відбулася, ми не кидаємо цих людей, ці компанії, ми відслідковуємо, чи приходять на них скарги, чи все нормально працює, чи не падає сервіс. Бо дуже часто буває, що якісь там проблеми виникають на шляху обміну інформацією. Ми проводимо інструктажі. От у нас є класні приклади, коли ми там проводили інструктаж там з працівниками Антошки, проводили інструктаж з Інтертохом, проводили інструктаж з податкової, я вже казав. ЦНАПи щотижня ми навчаємо, як працювати електронними документами. Тобто у нас команда по навчанню працює майже цілодобово, тому що дуже багато запитів. Це ми робимо, звичайно, там безкоштовно, шерінг, валідація, дієпідпис. Все це не потрібно йти, утримувати свій кеп, платити за це і чекати в чергу. Тому, якщо є бажання, ми вас всіх чекаємо, пишіть. Якщо є питання, також пишіть, передавайте вашим колегам. І я сподіваюся, що я вклався в таймінг. Дякую.